все. Круто, да? Я вітаю Львів, один з моїх улюблених міст. Я вітаю вас. Так от, що я хотів сказати. Однією з проблем нашого сьогоднішнього життя я бачу те, що суспільство покірно спостерігає той факт, що ті, хто змогли сплисти наверх і називають себе елітою, я про них люблю казати, що дивлюсь на еліту, а бачу босоту. Так от ми дозволяємо їм користуватися подвійною моралью. Ми бачимо, як всі фракції без виключення в Верховній Раді голосують одні за одного. Ну, не всі депутати, але кожна фракція користується цим. А ми повинні це засуджувати. Ми бачимо, що партії ведуть не діалог, а монолог зі своїм народом. А ми, як один з, так би мовити, з варіантів виходу з цієї ситуації, я пропоную ввести таку так звану книгу пам'яті українців на всеукраїнському рівні. Це буде інтернет, такий варіант, де кожна, так би мовити, кожна організація, ми повинні активізувати діяльність наших громадських організацій, в тому числі і просвіти, я вітаю тут просвітяння, також член просвіти. От. Активізувати діяльність просвіти, активізувати всіх, скажімо так, всі організації, які не представлені ні в парламенті, ні на політичному олімпі. І щоб всі знали, що і в основу принцип, закладений принцип, що будь-який подвиг повинен бути нагороджений, будь-який злочин повинен бути покараний без строку давності. От, і тоді, оце пан Роман сьогодні зняв дуже багато думок з мого язика. От, але я підтримую те, що ми повинні книгу пам'яті це таки започаткувати, правильно? От. Разом з тим ми повинні започаткувати, брати гарні ідеї, які звучали з різних партій, наприклад, у Тягнибока був колись дуже гарний лозунг «Захист українців». От ми повинні вести систему захисту кожного українця. Тобто та людина, яка віддає всі свої зусилля звеличенню власної держави, повинна знати, що його сім'я ніколи не залишиться і вона буде підтримати. І він сам, звичайно. До цього я хочу запропонувати таку ідею, як не ідею, а один з проєктів вшанування героїв, це шляхами героїв. От два тижні тому один з моїх друзів повернувся з подорожі Західної України, він був у Кам'янці-Подільському, в інших містах Західної України, де відвідував місця, пов'язані з Симоном Петлюрою, з діячами УНР, і покладав там квіти, і вшановував їхню пам'ять. І так само це може бути співпраця між Львовом і Західною Україною, і Східною Україною, і Центральною Україною. Тобто шляхами героїв ми можемо організувати навіть туристичні такі походи. Є із цієї ж самої думки про вшанування героїв, ми можемо повернутися до ідеї вшанування таких героїв, як, наприклад, Василь Макух, який своєю життям і діяльністю поєднав Західну Україну, Східну, Центральну. Ви знаєте, що народився він у селі Карів Сокальського району Львівської області. От. Жив у Дніпропетровську, де й похований. От. А свій вчинок, він же перший смолоскіп свободи, 5 листопада 68-го року він чинив. От. І він вчинив свій подвиг на Хрещатику. Так от, і якщо взяти міста, які шанують Василя Макуха, це Львів, Київ, Дніпропетровськ, Донецьк, де в музеї «Смолоскип» відкрита експозиція, присвячена Василю Макуху. Якщо ми, наприклад, цю ідею піднімемо, то я думаю, що зробимо дуже добру справу і покажемо, що ми своїх героїв не забуваємо. Ми, наприклад, в Дніпропетровську постійно відвідуємо могилу Макуха, батюшка служить службу, там на День Незалежності ми не йдемо до пам'ятника Шевченка, де всі показують, як вони люблять Україну, а ми йдемо до тих героїв, які відстоювали Україну, які боролися і загинули за цю Україну. Оце Василя Макуха. Намагаємося, чим ми можемо допомогти вдові Василя Макуха. От. Я звернувся не так давно на зустрічі з Василем Шкляром, я звернувся до народного депутата Тараса Стецького з пропозицією підтримати ідею і встановити меморіальну дошку на Хрещатику біля того під'їзду, де Василь Макух вийшов у свій подвиг, вийшов у вічність. На жаль, я доки що я надіслав йому і статтю про Макуха, і поки що не отримав ніякої відповіді. А от, наприклад, є така людина в Донецькій області, як Олександр Мазуренко, людина без ноги, інвалід. І він зараз робить прощу по Україні, Росії, Білорусі, присвячену 25-річчю Чорнобильської катастрофи. І він також разом з цим відвідує місця, пов'язані з нашими героями. От він був у нас 9
місяця. Бо у нас Дніпропетровську ми попросили, ми його відвели на могилу Макуха, службу відслужили, дали йому статтю і так далі. Він потім, до речі, пов'язаний з його, він зараз іще йде в поході, вийшов на, ну, він хотів відвідати місце, пов'язане з Олексієм Гірником, всі знають, це такий. От. А потім вийшов на Тарасову гору, а там комуністи, каже, красним красно від прапорів, комуністи приймають дітей у піонери. Це на Тарасовій горі в Канєві, розумієте? І каже, на них вся увага, я вийшов, він з такою тачечкою причепленою до спини, вийшов, на мене ніхто не звертає уваги, я з національним прапором, ніхто на мене навіть не дивиться. А на комуністів всі засоби масової інформації спрямовані, всі їх, так би мовити, вітають на Тарасовій горі, от що діється в нашій країні. Розумієте? Тепер я хотів би ще відреагувати на репліку стосовно, стосовно, ну багато, дуже хотів сказати, бачите, не встигаю. От. Стосовно того, що от наші, дивіться, українці з одного боку виходять на демонстрації протесту, з іншого боку, в тому ж самому Беркуті також українці, знаєте, і дурні українці, все одно ж наші українці, так? Так я от пропоную пояснювати, військова психологія, вона, скажімо так, ну як я офіцер, я капітан запасу, але може я неправильно, але я свого часу слідкував. Розумієте, військові не бояться порушувати законів, ну багато хто військово, не бояться порушувати заповіді, знаєте, не вбий. Але військові бояться засудження за порушення присяги. І от ми повинні пояснювати військовим і беркутівцям, і всім іншим пояснювати, що таке, ну, справжній зміст присяги перед українським народом, кого вони повинні захищати, чи банду, чи власний народ. І тоді, я думаю, що багато хто з силових структур буде підтримувати наші, як мовити, наші всі заповіді. Ну, багато ще хотів сказати. До речі, ще з Львовом пов'язана. 2008 року я перше вітав в нашому місті, ви знаєте, «Чайка Спас». Це львів'яни побудували її і йшли по Дніпру. Якщо ми зробимо цю акцію, це «Козацька Атлантика», знаєте, проєкт. І мені, я постійно маю зв'язок з козаками з «Чайки». І буде оце з Франції повинна ще Свята Покрова, це перша чайка прийти. Якщо ми зробимо таку акцію, що в кожному місті по Дніпру будуть вітати, чайка буде йти, так би мовити, походом, ми будемо вітати і туди залучати і дітей, і дорослих всіх українців. Я думаю, це буде дуже добре. Ще багато проєктів, таких як «Українські вечорниці», «Український кіноклуб», «Український дім» і так далі, ну на це треба мати час, щоб це пояснити, всі ці ідеї розповідати.